хочемо зробити шоу такого небаченого ще в Україні масштабу, де зібрати всі екстремальні дисципліни, мотоцикли, автомобілі, велосипеди, паркур, там акробатика. Ми всі майже працюємо в Європі, в світі, тому що ну там набагато більші зарплати, все. А моя ціль, щоб, можливо, в 2022 році запустити таке шоу і поїхати з ним по Україні. Словочанин Ян Соколовський розказує, займається велотріалом 16-й рік. І років 8, це вже моя професія, я ще маю вже свою команду з найсильніших велоспортсменів України екстремальних. Ми виступаємо зі своїми велошоу по Європі, по світові, ну, дуже-дуже багато вже де об'їздили. Рік тому в нас ще виникла ідея, чому б не розвиватися, що спробувати ще інше. Дещо інше, говорить Ян, це мотоциклетне шоу, задля якого, додає, місяць тому пересів з велосипеда на мотоцикл вартістю $1500 з об'ємом двигуна 125 кубічних сантиметрів. Я його купив, 2 тижні в лісі поїздив. По чуть-чуть, спочатку там ледь-ледь-ледь, поїхали, потім більше. За неповний місяць Ян опанував їзду в кулі, яку звуть кулею хоробрості або кулею смерті. Мотоцикліст каже, не дарма. Падіння бувають, небезпечні. Називають це шоу «Шар смерті». Ну, мабуть, не просто так його називають. Найнебезпечніші падіння, коли щось стається з мотоциклом, або якусь хтось помилку допускає, коли декілька людей, і тоді всі один в одного тараняться, там уже від мотоцикла, від всього можна сильно постраждати. Перше падіння моє було, не мав наколінників, досить сильно вдарив коліно, після того одразу їх купив, ну, тобто, на своєму досвіді все. Цю кулю з товщиною сталі 3 мм і діаметром 4,5 метри для тренувань і нового мотоциклетного шоу виковав місцевий коваль Артем Вольський. У ній, каже Ян, їздитимуть 3 байкерів, яким всередині цілком вистачає місця, продовжує словочанин. Хоча, додає, сталь можна було б зробити товщою. Все, що стосується того, як, ну, який має бути шар, які мотоцикли, ми не мали цієї інформації, просто дивилися в інтернеті, відео, аналізували, як там, що. За його словами, до його команди зараз ходять ще 2 чоловіків. 2 хлопців з Києва. Це одні з найсильніших велоспортсменів BMX-ерів. Вони постійно стараються хоча б 2-3 рази в місяць на тиждень сюди приїхати, тренуються. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.